кожній історії є свій початок. Хочете дізнатися, як у 1837 році компанія Tiffany & Co. стала міжнародним ювелірним домом, що вражає інноваційним дизайном та мистецькою майстерністю? Тоді раджу вам не перемикати, а з вами я, Ярина Яріш. Свій шлях до популярності ювелірний дім Tiffany & Co. розпочав в далекому 1837 році. Тоді його ім'я було Tiffany & Young. Засновниками були Чарльз Льюіс Тіфані і Джон Ф. Янг. Спочатку магазинчику на нью-йоркському Бродвей продавали канцелярію, календарейні товари. Виручка була мінімальною. Через 4 роки до компанії приєднався Джей Еліс. Після цього компанія змінила назву на Tiffany Young & Ellis, а в асортименті з'явились срібні прикраси. Незабаром в магазині Tiffany Young & Ellis встановили на усі товари чітку ціну для того, щоб попередити торг з боку покупців. У той час це була дуже рідкісна практика. Окрім цього, в магазині брали лише готівкою і відмовляли у кредиті. У 1842 році компанія починає продавати вироби з золота, привезені з Європи. 3 роки по тому Tiffany Young & Ellis випустила перший каталог «Блакитна книга» – Blue Book. У 1851 році першою в США почала вказувати на своїх срібних виробах пробу за стандартом 1925/1000. Чарльз Тіфані в 1853 році викуповує частки своїх партнерів і стає одноосібним власником компанії. Після цього компанія змінює назву на Tiffany & Co. і починає робити акцент на ювелірних виробах. Під час громадянського конфлікту в США Tiffany & Co. переорієнтувалась на перепродаж товарів військового призначення, включаючи зброю, медикаменти та хірургічне обладнання. Прибуток цього періоду підніс компанію на рівень найвідоміших брендів в Північній Америці. Після закінчення війни компанія Tiffany & Co. продовжила стрімке зростання і розвиток, завойовуючи нагороди та визнання. Вироби Tiffany користувались великою популярністю серед представників влади. Найпершим високопоставленим замовником став президент США Авраам Лінкольн, який забажав у Tiffany для своєї дружини Мері Тон Лінкольн прикрасу з дрібнозернистих перлин і жовтого золота, в якому вона з'явилася на церемонії інавгурації 1861 році. Важливу роль у становленні Tiffany & Co. зіграв син Чарльза Тіфані Луїс Комфорт Тіфані. Він був одним з найвидатніших художників та дизайнерів. Саме він вперше придумав використовувати залишки кольорового скла для створення настільних ламп, які сьогодні вважаються витвором мистецтва. Неможливо оминути увагою і всіма улюблений фільм, який тісно пов'язаний з Tiffany & Co. Так, ви правильно здогадуєтесь. Я про фільм «Сніданок у Tiffany», головну роль в якому зіграла Одрі Хепберн. На прем'єру фільму суперзірка і ікона століття одягла просте чорне плаття, діадему Tiffany і намисто з діамантом Tiffany Diamond. У довгій історії ювелірного дому були і стрімкі злети на вершину, і болючі падіння. Але сьогодні бренд залишається на коні. Складно уявити собі дівчину, яка би не хотіла отримати дорогоцінний згорток кольору бірузи з шикарною прикрасою всередині. Правда ж? А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей. Па-па!